не бійся, давай, давай. Ну, не бійся, не бійся. Кішки, Тюня, їж, їж, їж. Чого страшного, якщо вона поїсть? Вон, яка киця гарна. Яка гарна киця. Яка гарнесенька. Сіренька. Я не пам'ятаю, наче її Лаура звуть, якщо я не помиляюся. Колись її шукали, вона пропадала. От і моя Мотя, тітя Кахальося. Тітя Кахальося. Лаура? Ти Лаура? То я не знаю, може вона і не Лаура. Ось така киця. Так. Китюня, їж, їж. Їж, їж, маленька, їж. Вон яка в неї мордочка. Як її мордочку показати? Така мордочка. Мордочка. Ладно, пішла я. А ти їж собі. Їж собі. Прийшла. Я її навіть не звала. Зараз погодую. Маша, пішли. Будемо годуватися. Хоч в мене дуже важкі сумки, але годувати будемо. Маша їсть. Наче дощик починається. Маша мене так зустрічала. Китюня, зайчик. Машечка. Вже темно. Ну, не темно. Приходиться ліхтариком світити, щоб хоч картинка була. Ось наша Маша голодненька. Китяша. Маша Китюня. Їсть. Їсть Китюня. Їж, їж. Пташечка співає. Гарнесенько так. Весна. Маша. Радість наша. Тютюня така хороша. Нарешті. Хоч тебе погодую. Далиською, далиською. Як киця їсть? Давай тобі допоможу. Давай, допоможу. Так, давай. Давай, тише. Тюня, їж давай. Там, так, так. Щоб вся мисочка не рухалася, треба притримувати. Маша доїдає. Так, Маша, Маша. Радість наша. Їж. Давай. Давай, давай, давай. Як вона його дістати не може? Воно туди все. І тут. Да. Да. Повилизує мені ще телефон. Після корму. На, Маша, на. На, на. Ну, на. Ось. Давай, доїдай, давай. Давай, доїдай. Ну, давай. Вилизькою все, давай.
все, вилазила. Ще малесенька краплинка. Давай. Все, молодець. Все з'їла нарешті. Так довго їла, бо незручна мисочка. Мисочка незручна. На, тут ще повилиськуй. Чи ти вже не будеш вилиськувати? На, повилиськуй. Там, просто повилиськуй. Давай. Отак, отак, язичочком. Давай. О, молодець, Маша. О, яка молодець. Все, наша Маша молодець. Забираю мисочку. Ти поїла, я мисочку сховала. Іду. Іду викидати. Да, Маша? Іду викидати. Маша біжить, Маша біжить. Маша біжить. Тюня, зайка. Тюня. Добре, що хоч в неї підвал є. Щоб хоч не на вулиці киця живе, а в підвалі. Ой. Все, викинула. Маша, ти де? Іди до себе. Чи ти гулять будеш? Будеш гулять, Маша. Будеш гулять. Я йду додому, бо в мене важкі сумки. Да, Тетюня. Тетюня. Тетюня, пока-пока. Пока-пока, Тетюня.